Вечір добрий, мене звати Олександра Денисенко і зараз час для новин. Під час виконання бойового завдання від ураження струмом загинув боєць із Ніжина. Це сталося вчора, 23 жовтня, у районі Світлодарської дуги на Донеччині. 24-річний Дмитро Антиков був головним старшиною 2-ї гаубичної артилерійської батареї. Про це UA:Чернігів повідомив пресофіцер бригади швидкого реагування Нацгвардії Андрій Куліш. Це сталося безпосередньо на передовій в зоні виконання завдань. Старшина був коректировщиком і, власне, він дуже багато життів врятував саме своїм успішним коректуванням. І якраз відбувалася зміна поста, він йшов на позицію, а в цей час був дуже сильний туман. І там така місцевість, там була будівля зруйнована вибухами, тобто прильотами російських боєприпасів, і обірвало лінію електропередач. Він в густому тумані не помітив цю обірвану лінію і отримав смертельне ураження струмом. Ми йому одразу оперативно надали першу допомогу, там намагалися запустити серце, але, на жаль, це результату не дало. Тобто він виконував бойову задачу, але смерть прийшла звідки її не очікували і отримав не бойове, але смертельне травмування. Прощання із загиблим відбудеться у суботу, 26 жовтня. У Ніжині 24, 25 та 26 жовтня оголосили днями жалоби за бійцем. Три приписи за одну годину. За незаконне розміщення зовнішньої реклами склали сьогодні у Чернігові працівники комунального підприємства «Муніципальна варта». 4 інспекторів виїхали у центр міста в рейд перевірити законність розміщених банерів. Так вони контролюють благоустрій Чернігова, сказав інспектор-ревізор «Муніципальної варти» Денис Король. Як це відбувається, бачила Дар'я Янушкевич. Центр міста Чернігова. 4 працівників комунального підприємства «Муніципальна варта» йдуть перевіряти законність розміщення рекламного банеру аптеки, розміщений на будівлі за адресою проспект Перемоги, 87. Я покличу завідуючу, тому що я не володію такою інформацією. Поки чекають завідуючу, перевіряють куточок споживача. Ми зможемо знайти інформацію, бо я бачу, до нас ніхто не виходить. Ми зможемо знайти інформацію, хоча б що це за суб'єкт господарювання, для того, щоб скласти відповідний припис, якщо до нас ніхто не виходить. За 5 хвилин виходить завідуюча аптеки Олеся Шило. Всі дозвільні документи знаходяться в офісі нашого юрліця. Юрліцо у нас аптека низки ліків. Пишіть офіційний запрос, всі документи вам будуть предоставлені. Ми складаємо припис на їх усунення, надаємо термін відповідно до правил благоустрою на добровільний демонтаж 5 робочих днів. Як сказав інспектор-ревізор Денис Король, дозвіл на розміщення реклами видають лише в управлінні житлово-комунального господарства у Чернігові. Копії дозволів мають зберігатися у самому закладі, а незаконно розміщена реклама є правопорушенням. На її усунення дають 5 днів. Порушення статті 152 статті Адміністративного кодексу. Муніципальна варта є контролюючим органом і вона відповідає за правила благоустрою міста Чернігова. Ми складаємо відповідний протокол за порушення адміністративного законодавства за статтею 152 і можемо так само провести демонтаж. Це національна лотерея «Золотий кубок» на Мстиславській, 25. Показати дозвіл на розміщення реклами касир Катерина Щепакіна не змогла. Телефонує менеджеру. А що, вам подобається? Ми законність перевіряємо. За декілька хвилин менеджер просить поговорити телефоном з інспектором-ревізором. Через пару годин, так? Я тоді вашим працівникам залишу припис на добровільний демонтаж. А ви, будь ласка, якщо у вас будуть якісь питання, у вас її багато висить. Грайте тут, «Золотий кубок». На всю рекламу і на вивіску. За усунення незаконно встановленої реклами Денис Король залишив припис з терміном 5 днів. Поруч – сервісний центр. Це рекламна конструкція, ви вважаєте? Так, я вважаю, що це рекламна конструкція. Я вважаю, це інформація про сервісний центр. Ми нічого не рекламуємо, ми вказали свої контактні дані і торговельні марки, які ми обслуговуємо. Якщо це ваша вивіска, то тоді у вас має бути затверджений паспорт фасаду, і де вона повинна бути вказана, і це затверджується головним архітектором міста в управлінні архітектури. Ну, такого в нас нічого немає. Як виявилось, вивіска назви сервісного центру так само не має погодження. Припис склали і на неї. Я спробую її узаконити, якщо це не буде вимагати якихось надзусиль. Якщо у вас декілька, там менше 3 квадратів. Якщо у вас декілька таких, то одне з них вивіска, інше це вже реклама. Тому різні управління, різні погодження. Люди, які мають бажання розмістити рекламу на будівлях, вони звертаються до компетентних органів. Це, відповідно, ЖКХ Чернігівської міської ради, де приймається заявка на те, що має розміститися зовнішня реклама, будь-то на вулиці, будь-то де, будь-то на будівлі здання. І потім має бути узгодження з архітектурно-будівельним контролем Чернігівської міської ради, і там має бути паспорт прив'язки фасада. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. Льолік, Гуша та ще 2 пташенят. Ці 4 лелек живуть у семенівського священника отця Валерія. Принесли птахів місцеві жителі, у кожного лелеки своя історія. Священник рятує лелеченят протягом 10 років. Годує їх рибою та вареним коров'ячим вим'ям, поки вони не подорослішають. Потім птахи відлітають. Завжди залишається один на прізвисько Льолік, бо має пошкоджену лапу. Наталія Скляренко далі. А цей... А вони молоденькі ще. Цих 2 лелек отцю Валерію принесли жителі Семенівки 20 серпня. Тоді птахи виглядали так. Ой, бідненький. А як йому воду давати? Хто вміє? Хто розвиває? Пташенят дорослі лелеки залишили в гнізді і відлетіли у вирій. Тиждень лелеченята були без їжі та води. Працівники Семенівського рему на прохання людей зняли пташенят з гнізда. Тоді їх віддали отцю Валерію. Він згадує, одне лелеченя було міцнішим, друге було знесилене, самостійно не могло звестися на лапки. Вологу привезли, вже підкормили його, зараз бачите, вони в доброму стані. Біжи. Отець Валерій каже, 2 лелеченят завжди тримаються разом. Ми плануємо, що до весни покормимо їх, а весною відпустимо. І вони до 3 років ще вони, як кажуть, птенці, а потім уже з 3 років вони самостійними більш становляться. І я думаю, що відлетять. Лелеки в обійсті священика оселилися 10 років тому. Все почалося з птаха на прізвисько Льолік, пригадує отець Валерій. Це Льолік у нас, це інвалід без лапки, бачите, він там на ножки. Біжи, Льолька, біжи гуляй, біжи, вставай, біжи гуляй. Напроти нас були юнати, зараз їх немає, станція юних натуралістів. І там вони його знайшли у гнізда, він випав, у нього лапки вже пошкоджена лапка була. Він тут до осені жив у них, дітки, знаєте, там живий куточок мали. А потім, уже коли наступали холода, вони вже не знали, куди діти, так звернулися до нас, знали, що у нас тут є приміщення, яке отоплюється. Ну, звернулися, попросили, щоб ми забрали. Оце так історія почалась з нього, фактично. Згодом, пригадує священник, на його подвір'я почали приносити лелек з усієї Семенівщини. Цієї осені 5 відлетіли у вирій. Залишилося 2 пташенят, яких врятували жителі Семенівки в липні, та інвалід Льолік. Місяць тому, каже отець Валерій, з сусіднього села Машеве привезли Гошу. Ну, я попробую зараз дати, вони бояться, звичайно. Гошка дивиться, беріть їжте. Священник каже, лелеки з осторогою ставляться до чужих людей. Їсти тоді не наважуються. Серед птахів у дворі головний Льолік, розповідає отець Валерій. Може дзьобнути півня та молодших лелек. На правах старшого першим починає їсти. Обирає найкраще місце для сну. Вдень, коли тепло, птахи гуляють на подвір'ї. Взимку весь час будуть у приміщенні. Це були теплі дні, так ми їх випускали, вони до вечора гуляли. А вони вечором самі заходять в двері. Самі знають, куди їм треба йти, так що не наче цього вже шлях свій до кімнати до своєї вони запам'ятали. О, оце вже вони трошки починають бавитись, вже трошки осваюються, скажуть. Наталія Скляренко, Євген Козенець. Новини на Суспільному. Що призводить надмірна вага шкільного рюкзака до сколіозу, якою має бути допустима вага рюкзака згідно з нормами Міністерства охорони здоров'я. Про це сьогодні в студії «Теми дня» розповідатиме лікар-ортопед Микола Людкевич. Дивіться в ефірі «UA:Чернігів» о 19:20. А перед цим о 7:00 вечора черговий випуск новин. Не пропустіть.